Oh,
найкраще! І наостанок ми проспіваємо всі відому пісню «Ой, там на горі!» На все рахує зори, та що звук співає? Ой, там на горі! Ой, там на горі! Ой, там на горі! Ой, там на Хочеться нам завести цю гарну пісню. Ой, там на горі ледве-ледве на ногах стою, та я вже не можу. Що своє? Сьогодні ми дуже багато говорили про те, що цей Майдан має в основному колір жовто-блакитний. Що він, в ньому менше політики, бо він насправді зібрав нас усіх за велику кривду людську, за гідність, за те, щоб встановити справедливість. Ми чи не вперше побачили Майдан, в якому є велика доля, більша доля, найбільша доля саме громадської ініціативи, громадських активістів, громадського суспільства, студентського руху. І це насправді є великою домінантою і прекрасною, тому що люди тоді не дискутують про те, під яким їм прапором краще стояти політичного забарвлення, а вони йдуть чітко за однією ідеєю.
І тому дуже важливо, хто буде якраз вести з цих громадських активів і ініціатив нас в одне русло. Зараз я хочу надати слово громадській ініціативі, представникам громадської ініціативи. Вони зараз представлять себе і скажуть, і звернуться до українського народу. Дорогі друзі, є пропозиція дотриматися традиції, передати мікрофон Руслані для виконання державного гімну України. Наші ліхтарики, де наші зорі на небо, ми точно знаємо, що ми зібралися тут для того, щоб в моїй країні відбулися повні зміни. І ми тому запалюємо цей вогник як надія того, що ми вистоїмо, виграємо час. Коли не відбудуться достаточно всі зміни, повні зміни в цій державі. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші пороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Що ми, браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу. Що ми, браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Майдан! Є! Майдан! Є! Майдан! Є! Майдан! Є! Дорогі друзі, громадська група, яка напрацьовує структурні реформи, зміни системи влади в Україні на принципах громадянського суспільства після Януковича, звертається до тих, хто змушений служити або співпрацювати з владою, урядовців, депутатів, державних та муніципальних службовців, правоохоронців, ректорів вищих навчальних закладів, представників бізнесу, членів партії регіонів. Країну поставлено в умови відкритого силового конфлікту. Ті, кому ви служите, вас не захистять. Завтра вони втечуть за кордон, а ви залишитеся серед нас. Закликаємо вас визначитися, з ким ви – з добром чи злом. В іншому разі ви втратите право на громадянську амністію українського суспільства. Пропонуємо вам до початку народного віча у неділю 15 грудня зробити свій вибір і публічно оголосити про це, як це вже зробили деякі правоохоронці, дипломати та народні депутати. Міліціонер, поклади щит, член партії регіонів, вийди з партії. Чиновник та бізнесмен,
відмежуйся від злочинних дій влади. Тільки тоді люди зможуть пробачити вас. Свої підписи під цим зверненням поставили ветерани Афганістану, юристи Олег Березюк та Петро Рябенко, герой України, військовий, кавалер вищої бойової відзнаки Грузії Сергій Бондарчук, письменники, брати Капранови, Сергій Жадан, Андрій Курков, Костянтин Матвієнко, науковці Євген Жеребецький та Андрій Ніцой, депутат Севастопольської міськради Василь Зеленчук, президент Києво-Могилянської академії В'ячеслав Бриховецький та ректор Могилянки Сергій Квіт, економісти Володимир Лановий та Олександр Савченко, журналіст Віталій Портников, активістка мовного майдану Оксана Неживенко, міністр закордонних справ, відомий дипломат Володимир Огрицько. Дорогі друзі, вчора з Арсенієм Ясенюком я мав радість тут супроводжувати найголовнішого дипломата Європейського Союзу Кетрін Ештон. Скажу вам відверто, вчора я був гордий тим, що я є дипломатом. Але це було зовсім недовго. І сьогодні мої колеги, українські дипломати, на жаль, змушені ховати очі перед своїми колегами за кордоном і тут, в Україні. Але так було не завжди. Згадаємо 2004 рік. Згадаємо, що наші українські дипломати тоді сказали всьому світу: ми українці, ми патріоти, ми професіонали. Тому я звертаюся, дорогі колеги, до вас сьогодні так само, як і ті буремні роки. Проявіть позицію, відмежуйтеся від тих речей, за які потім вам буде соромно. Я закликаю так само всіх державних службовців зробити те ж саме. На вас тримається державна машина, але ви будете відповідати, якщо ви будете підтримувати тих, хто сьогодні знущається над українським народом. Ми повинні перемогти, і Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Шановний український майдане, в цьому колі поважних людей я представляю молодь. І будучи вчорашнім студентом, і сьогодні завтрашнім викладачем університету Могилянки, я пишаюсь тими студентами, які є тут. Насправді я аплодую вам, я вклоняюся вам, тому що я знаю, як вам холодно. Як вам голодно, як ваші батьки вам телефонують і запитують, ти будеш вдома? А ти кажеш, ні, я буду тут ночувати, тому що я сама так роблю і робила. І я махаю своїй могилянці, яка десь там біля консерваторії, я вас обожнюю. І знаєте, в цьому зверненні одним із пунктів було до ректорів вищих навчальних закладів. Відпустіть ваших студентів. Будьте з нами тут, будьте з нами на нашому мирному мітингу. І наостанок я такий невеличкий ліричний відступ, тому що однією з моїх ініціатив громадських є, я викладаю українську мову на безкоштовних курсах української мови. І вчора я мала заняття своєю групою, де ми обговорювали, яким є Майдан. І ми всі погодилися з тим, що наш Майдан є теплим. Пускаючись сюди, там, з урядового кварталу, з театральної, з європейської, тут у нас не мінус 5, не мінус 2, тут у нас плюс 20, плюс 50. І от для мене він так само є теплим, а ще він для мене є сміливим. Тому що саме тут ми показуємо всім, що ми впевнені в тому, що наша Україна понад усе, що нашим славним героям слава і нашій славній Україні слава. Дякую вам. Тому що саме тут ми показуємо всім. Анатолій настроює трансляцію. Впевнені в тому, що наша Україна. Ну що ж, ми знову з вами. Питання, що з картинкою? До офіцерів, до генералів, Збройних сил України, Служби безпеки України та правоохоронців. Ми з вами приймали присягу в
служити, захищати народ українського. І саме сьогодні народ України потребує такого захисту. Тому ми чекаємо тут, на Майдані, вас сьогодні, вже сьогодні. Тому що ми з вами не присягали жодного прізвища. Жодні посади, незалежно від того, де зараз все працює, Анатолій, знову з вами. Якщо картинка почне пригальмовувати, прошу в черну, будь ласка. Тому що у нас обладнання працює на грані можливості. Ми з вами один народ. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Дякуємо громадській ініціативі, дякуємо шановним її достойникам. Так, як ви там не померзли? Все добре. Ми пам'ятаємо про те, що у нас з 11 години розпочалася перша зміна, до 2 години, з 2 буде. І чомусь Андрій Павловський не сказав, що треба третю зміну, мабуть. Тому що друга зміна, вона важка. З другої буде важко десь туди далі, я думаю, до 15. З другої до 5, друга. А з п'ятої там до 10, коли вже народ вийде, чи до 9, мабуть, треба третю зміну робити. Не можна перевантажувати. Наскільки я розумію, картинка почала підвисати, правильно? Тому, звичайно, до нас вже, слава Богу, доїздять люди з інших областей. У нас Полтавський Майдан сюди рушив. Слава Богу, координатори з Полтавщини сказали, що сюди рушила наша славна Полтава. От, вже Тернополян, я казав, з інших областей потрохи народ відтягується. Андрій, так що ми маємо з вами вистояти. Тому що, шановне товариство, музичним таким натхненною нашою музичною мініпаузою, а таким порохом таким. У нас є гарне слово, сильне слово, можливо, хтось навіть пізнає те саме голосне слово. Це відомий коментатор Дмитро Ласуткін, який боїв Кличка, також представляв «Кроша сюди», він разом з нами, як і вся громада тут присутня. Вітаю вас, брати і сестри! Я прочитаю вірш, але перед тим у мене є невеличкий експромт. Ми сьогодні проходилися по Шовковишні. І знаєте, як всі люди, ми чекали реакції влади на те, що ми тут зібралися. Реакцією влади було там в підворіттях ці автобуси з міліціонерами. Ну і експромт стосується реакції влади. Наш президент – людина дивна. Я думав про це не раз. Чи він активний? Чи він пасивний? Чи президент він? У мене є невеличкий експромт, ми сьогодні проходили по Шовковишні. І знаєте, як всі люди, ми чекали реакції влади. Я радий, що ви зрозуміли. Влади було там в підворітті. Наступне вірш стосується моїх ровесників, експромт стосується тих людей, яким трошки менше 30 або трошки більше людина, які виростали під час революції на граніті, які помаранчеву революцію. Чи він активний всім серцем, чи зараз, які сприймають нашу присутність тут як свою особисту справу. Моє покоління приходить до тями, як голова, на фільму постриває. Нас шили руками, нас вчили роками. No money, no honey, no woman, no cry. Про нас забували. Бо рано, бо пізно, бо бігають клоуни в синіх трико. Бо де наша справа? Бо де наша пісня? Бо постріли наші завжди з молоком. Але все одно, по зернині, по трогу, не наша спагнувши. Вже час. Ми робимо разом велику епоху. Вона проростає крізь нас. Чи він активний всім серцем? Друзі мої, ми творимо історію. Давайте не боятися вірити в найкраще майбутнє. Ставити перед собою максимальні цілі і домагатися цього. Дякую вам! Слава Україні! Дякую!
дякую, Петро. Ну що ж, а тепер трішки, знову ж таки, під пісню. Надихнемося тим, що ми маємо витримати все. І цю сирість, і цей холод, і цей мороз. І те, що десь там влазить в усі. Вітаємо! З нами разом красива, підгідна, але мужня, оскільки який вже час, а у нас тут пісня. Ейба! Друзі мої, ми... Добрий вечір, Майдан! Не боятися, вірити в найкращі! Слава Україні! Ми разом сила! І ми разом переможемо! Дякую вам! Слава Україні! Поїхали! Як мене зараз чути, скажіть, будь ласка? Любов твою відчула, по срібним розам ходила боса земле. Амрос 1972, які саме проблеми? Людей свідомих людей. І ви знаєте,
Зараз будемо розбиратися з честю звуком. Тільки що повідомили, що сюди підганяють грейдери. Тому головне, аби картинка гарна була. Чекаємо, хлопці, чекаємо. А ти знаєш, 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 знаєш,
Починають перевдягати цих тітушок навіть у партійне забарвлення. Зараз нам надійшла достовірна інформація про те, що там, на Городецького, біля тієї барикади нашої частини, так, хлопці там такі зібралися і починають робити якусь таку провокативну дію, щось розгортати. Коли їх запитали, хто ви, що, вони сказали, що вони з партії УДАР, бачите. Нема нічого. От. Але коли почали чіткіше їх якось розпитувати, то вони явно почали не то губитися, не то починати напирати, як традиційні тітушки. Тому, шановні, на всіх периметрах будьте обережними в тому плані, що ви маєте, ми ж з вами як домовлялися, ми вміємо читати один одного по очах уже, так? Ми відчуваємо, де є наші люди, а де є не наші. Там гарно вдягнуті біля них такі бубри, які командують ними і починають запускати оці всі... Ну, ви розумієте, Анатолій Гриценко краще знає, що, як це називається, якщо чесно. От, тому ми дуже просимо, слідкуємо, бо в них нова хвиля. Вони, можливо, тепер вирішили не пускати птахофабрику сюди свою, от, а пускати оцих перевдягнутих і починати робити якісь провокації. Тому ми з вами відразу повідомляємо наші штаби самооборони, які готові в будь-який момент дати відсіч цим тітушкам-провокаторам. Так чи ні? Очевидно, Анатолій Гриценко має якесь важливе повідомлення. Доброї ночі, Київський Майдан! Вітаю вас! І вітаю всіх нас з сьогоднішньою перемогою. Це справді, раз, вона локальна, невеличка, раз, але дуже психологічно важлива перемога. Раз. Чому вчора пішли беркути, гепарди і інші підрозділи на нас? Давайте бути чесними. Нас залишилося 2,5 тисячі. І тоді вони пішли. Зараз стоїть 50 тисяч. Їх нема. Всім зрозуміло, в чому наша сила. Наша сила в твердій позиції і в кількості громадян, які готові стояти день і ніч. І тоді ніхто на нас не паде. Як міністр оборони в минулому, я хочу ще раз сказати, армія перебуває в казармах, нікуди не вмішується, і це дуже добре. Серед нас і в формі, і не в формі дуже багато офіцерів. І генералів, які займали дуже високі посади. Всі громадяни, які готові стояти.